Шановні народи України, я хочу поздоровити українських підприємців з Днем підприємця і наголосити сьогодні, що ці люди, які будують економіку України, які платять податки, які створюють робочі місця, вони заслуговують особливого, найкращого відношення від держави. Шановні колеги, фракція Радикальної партії наполягає на кардинальній зміні економічної та кредитно-грошової політики. Перше і найголовніше сьогодні – це реальне, а не номінальне підвищення соціальних стандартів. Про яке підвищення мінімальної заробітної платні на 160 гривень сьогодні може йти мова? Фракція Радикальної партії вимагає підвищення мінімальної заробітної платні мінімум в 2,5 рази. Це є економічно обґрунтовано, оскільки для цього не потрібно включати друкарський станок, для цього не потрібно роздмухувати інфляцію, для цього потрібно радикально зменшити податковий тиск, перш за все, на заробітну платню. Єдиний соціальний внесок має бути максимум 15%, тоді ми будемо мати європейські податки на заробітну платню. За рахунок цього виведемо з тіні сотні мільярдів гривень, які сьогодні сплачуються в конвертах, з них не йде жодної копійки до бюджету. Ці кошти спрямовуємо на підвищення соціальних стандартів. Не може сьогодні прожити пенсіонер на 1000 гривень. Не може людина, яка працює, прожити на 1500 гривень. Ми маємо бути чесними, підняти сьогодні соціальні стандарти. За рахунок, перш за все, детінізації економіки, виведення економіки з тіні. Ми маємо це робити невідкладно, оскільки понад 70% економіки – це є попит домогосподарств. Це те, що ми з вами, люди, купуємо в магазинах, в крамницях. Якщо ми не маємо коштів купувати, економіка падає. Це те, що ми спостерігаємо зараз. Тому ми виступаємо категорично проти ганебної політики затягання пасків. Ми маємо сьогодні не затягати паски, а знизити податки, вивести економіку з тіні, підвищити купівельну спроможність громадян. І що ті люди? Будуть собі купувати дорогі якісь речі чи автівки, чи що? Та ні, вони будуть купувати собі одяг, ліки, навчати своїх дітей. Це буде економічне відродження. Друге, дерегуляція. Дерегуляція має бути справжньою, а не імітацією. Для цього фракція Радикальної партії ініціювала декілька днів назад постанову про системну реформу державної служби. Замість того, щоб скорочувати на 5, 10, 15% органи державної влади, що нічого не дає, бо йдуть найбільш здатні люди, вони йдуть працювати в бізнес. Ми маємо сьогодні системно переглянути, перевірити всі органи виконавчої влади, зайві ліквідувати, скоротити чисельність там, де потрібно, в 3 і більше разів, підвищити рівень оплати цих державних службовців. Скажіть, як можна подолати корупцію на державній службі, коли людина отримує заробітну плату 1200-1300 гривень, і вона розпоряджається мільйонами? Тому ми маємо з одного боку підвищити соціальні стандарти, з іншого боку зробити більш жорсткою відповідальність, в тому числі державних службовців, і це буде справедливо. Зайві органи, зайві посади ліквідувати і нормально платити тим людям, хто є фаховими, хто є патріотичними, хто мотивовані на відродження економіки, а не на постійну корупцію. Третє, податкова реформа. Податкова реформа має бути зроблена в інтересах українських громадян та підприємців. Головні акценти мають бути на зниженні податкового тиску і радикальному спрощенні адміністрування податків. Для того, щоб суттєво скоротити податкову міліцію, для того, щоб не було так, як зараз, що кожен підприємець боїться податківця. Ми маємо це вирішити системно, спростити реально оподаткування в Україні. Ми маємо сьогодні для цього всі можливості. Ми зобов'язані це зробити. Менші податки і простіше адміністрування – це більше надходжень до державного бюджету, а не навпаки. Ми маємо запровадити потужні інвестиційні стимули. Тим новим виробництвам, які приходять в Україну, сьогодні потрібно надати такі умови, як в Китай надавали 35 років назад, як в Польщі надавали 15 років назад. Та те, що сьогодні робить Туреччина і Словаччина. Якщо ми не заманимо до себе інвестиції, ми ніколи не будемо жити по-європейськи, бо закордонний інвестор не прийде, і ми залишимося тут зі старими корупціонерами. Ми маємо пустити нову вільну кров інвестицій в Україну. Шановні колеги, наступне – кредитна грошова політика. Ганебна кредитна грошова політика, яку сьогодні проводить Національний банк України, вона вбиває українську промисловість. Замість того, щоб підвищувати облікову ставку Національного банку, робити кредити все дорожчими і дорожчими, вимивати обігові кошти у підприємців, ми маємо, як в інших країнах, періоди кризи,
кризи, зробити кредити дешевшими для промисловості, направити їх в реальний сектор економіки, на створення робочих місць, на створення нових виробництв, а не вимивання коштів через офшори за кордон. Кредитна грошова політика країни має працювати в інтересах промисловості та виробництва. Нарешті, в країні має бути цілеспрямована інвестиційна та промислова політика. Що ми спостерігаємо сьогодні? Ми спостерігаємо дрейф України, подальший дрейф, який консервує наш статус як сировинної колонії, яка переважно експортує за кордон зерно, метал, ліс-кругляк та залізну руду. Ми маємо інтелект, ми маємо талант нації для того, щоб виробляти готову продукцію, яка коштує дорого, яка принесе в Україну податки, бюджетні надходження, яка залучить в Україну інвестиції для того, щоб ми жили по-європейськи. Щоб жили по-європейськи, потрібні радикальні економічні реформи, а не консервація того ганебного статус-кво, який існує на сьогодні. Ми маємо це усвідомувати і запрошуємо всіх колег, незалежно від фракційної політичної приналежності, підтримати таку державницьку позицію. Дякую.